Два палаючих житлових будинки за добу. Зранку 26 жовтня в Ічнянській громаді, що на Прилуччині, горіло два приватних домоволодіння. Одне з них у селі Івангород Прилуцького району. За інформацією рятувальників, будинок спалахнув о 7-й ранку. Це житловий будинок розміром 12x6. В результаті пожежі вогнем було пошкоджено конструктивні елементи димаря. Ймовірна причина пожежі – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Збитку було нанесено на 2 тисячі гривень, а побічного – на 97 тисяч гривень. На місці працювали одна одиниця техніки 23-го ДПРЧ міста Ічня та три чоловіки особового складу. Цього ж дня рятувальникам Ічнянщини довелося ліквідувати ще одне загоряння також житлового будинку. Чергова пожежа сталася у місті Ічня Прилуцького району об 11-й годині. Житловий будинок розміром в плані 12x8. У результаті пожежі вогнем знищено покрівлю на площі 40 метрів квадратних та майно. Пошкоджено перекриття на площі 35 метрів квадратних та стіни на площі 25 метрів квадратних. Збитки та причина пожежі встановлюються. Загалом від початку жовтня 2021-го на Прилуччині сталося 25 пожеж. Із них 22 у житловому секторі та 3 в екосистемах. Найпоширеніші причини їх виникнення – це необережне поводження з вогнем, 8 причин, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей – це 6, і коротке замкнення електромережі – 4. А загалом у нас були такі причини, як підпал – це 1, недоліки конструкції при будівництві печей та димарів, газозваювальні роботи – це 2, пустощі дітей з вогнем – також 2 випадки, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроприладів 1. Отож, рятувальники вкотре нагадують людям на необхідності дотримуватись правил пожежної безпеки та закликають бути свідомими.